Ситуація на острові Куба загострюється. Протестувальники продовжують виходити на вулиці з закликом до відставки президента і першого секретаря ЦК Компартії Куби Мігеля Діаса-Канеля. Це небувалі виступи для соціалістичної країни. Це одна з демонстрацій в гаванському районі Ла-Гуйнера. Місцевий житель говорить, що в той час, як колона мирно проходила вулицями, до протестувальників приєднувалися і перехожі. Люди кричали: «Геть Діаса-Канело! Геть комунізм! Свободу кубинцям! Хочемо медицини! Хочемо їжі!» Ось що кричали люди. На демонстрації вийшли тисячі людей. Влада почала арешти. Як повідомляють правозахисники, днями затримали щонайменше 80 учасників протесту, активістів та незалежних журналістів. Влада Куби стверджує, що народні виступи організували іноземні сили та контрреволюціонери, які, мовляв, фінансуються Вашингтоном. Вчора на Кубі не було народного спалаху недоволення. Це були заворушення, викликані спланованою операцією, яку давно готували із залученням багатомільйонних ресурсів, лабораторій та технологічних платформ. А кошти виділили Сполучені Штати. Вашингтон вважає такі закиди абсурдом. Адміністрація Байдена-Харріс підтримує кубінський народ і народи всього світу, які вимагають дотримання своїх прав людини і очікують, що уряди будуть їх слухати і служити їм, а не намагатися змусити їх замовкнути. Мирні протестувальники – не злочинці. Народні виступи почалися на тлі важкої економічної кризи, викликаної поганим управлінням, пандемією ковід, а також десятиліттями торгового ембарго. А цей чоловік – глава руху «Вільна Куба». Він каже, що засуджує репресії з боку комуністичного режиму Кастро. Активісти і люди в цілому вийшли на вулиці, щоб вимагати свободи на Кубі, щоб покласти край придушенню з боку режиму, голоду, страждань і зловживань владою. З понеділка влада Куби обмежила доступ до соціальних мереж та платформ обміну повідомленнями, таких як Facebook, Instagram, WhatsApp та Telegram. Через ці ситуації інтернет-зв'язку майже немає, навіть через VPN. Мені довелося прийти сюди в парк. Тут я можу поговорити з родичами, що живуть в США. Інтернет-зв'язок відключили. Люди протестують, а влада не хоче, щоб люди побачили правду. Інтернет – наша єдина зброя. Якщо його заблокують, ми опинимось без зброї. Варто відзначити, що мобільний інтернет на Кубі з'явився 2,5 роки тому.